Вітаю вас. Це програма «Тема дня». Я Тетяна Мілякіна. І сьогодні у центрі нашої уваги стан виборчої системи. Виборча реформа. Наскільки реально на нинішньому етапі змінити та уніфікувати правила гри для виборів усіх рівнів? Сьогодні в студії гості Єгор Поляков, аналітик громадської організації «Центр.UA». Вітаю вас. А також Олександр Рухмановський, координатор програм Комітету виборців України у Миколаївській області. Вітаю, Олександре. Шановні глядачі, для вас телефон нашого прямого ефіру 47 74 72. Він буде періодично з'являтися на ваших екранах, тож ви можете ставити свої запитання, якщо вас цікавить ця тема «Стан виборчої реформи і правила гри». Власне, пане Єгоре, давайте з вас почнемо розмову, оскільки ви до нас сьогодні завітали з Києва. Да? Цими днями у Миколаєві відбувається такий собі міні-тур з приводу цієї проблеми, проблематики комунікації виборчого процесу. На що хотілося б наголосити при зустрічах, ну і в нашому ефірі стосовно виборчої системи? Доброго вечора. Значить, ми в Миколаєві сьогодні, насправді сьогодні-завтра, говоримо про виборчу реформу з політичними партіями, оскільки передусім вони зараз мали би бути зацікавлені в цьому процесі. Для початку трохи передісторії. Україна майже кожні вибори змінює виборчі правила. Це нікому не подобається, тому що це постійний стрес і для виборців, і для членів виборчих комісій, і для партій. І ми все ніяк не можемо знайти ту систему, яка би нам найбільше пасувала. Досить давно у нас існує консенсус з приводу того, що логічною і коректною, доречною системою для України була б європейська система, повністю пропорційна, з відкритими регіональними списками. Ця позиція там обговорювалася ще в експертних колах і зійшлися на цьому там ще в році 2008-му. Але ми все ніяк не можемо дійти до того моменту, коли цю систему би запровадили. Натомість ми там гралися спочатку в закриті списки, на самому початку в мажоритарку, за Кучми в змішану систему. Потім Янукович, коли побачив, що він програє вибори об'єднаній опозиції, в 2012 році повернув стару кучмівську систему. І так ми на ній зараз і застрягли. Тобто система, коли половина обирається за закритими списками депутатів народних, а друга половина обирається на мажоритарці. В 2014 році, там, після Майдану, оскільки ситуація була досить непевна, часу там міняти якось виборче законодавство особливо не було, пройшли за старими правилами. Але тоді новостворена коаліція за європейську Україну в коаліційній угоді написала, що ми розуміємо там актуальність виборчої реформи і втілимо її там до середини 2015 року. Причому найближчим часом, да? Ну, до 2015-го, але цілком вже конкретні цифри, там вже 18-й. Перший квартал 2015-го року ми там робимо цю систему на місцевих виборах, першому півріччі 2015-го року робимо для парламентських виборів, але так склалося, що сьогодні у нас вже 18-й рік. Для місцевих виборів тоді справді змінили систему, але не на ту, яку обіцяли. Для парламентських виборів ця ситуація дуже довго взагалі нікуди не рухалась. Тобто там в 2015 році, як зареєстрували законопроекти, там 5 законопроєктів зареєстрували, вони дуже довго лежали, ніхто їх не чіпав. І лише цієї осені вони нарешті там вони якось дісталися до Ради, постали в порядку денному, і 4 з 5 були дружно проваленими. Але були певні зрушення. 7 листопада 2017 року Верховна Рада мінімальною кількістю голосів, 226, проголосувала таки за виборчий кодекс. Ми про нього поговоримо детальніше. У нас зараз вже є телефонний дзвіночок. Будь ласка. Алло. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, а чого це в нас у Верховній Раді 5 раз чи в 6 раз більше, ніж в Сполучених Штатах Америки? Який толк з цих дармоїдів? Досить 100 штук, 100 голов. Ви маєте на увазі кількість? Дякую. Кількість, да. Дякую. Ну, дивіться. Давайте відразу ж будемо на такі питання відповідати. Тут насправді у нас з цим проблеми якраз особливої немає. Є звична міжнародна практика, що там приблизно на 100 тисяч виборців один народний депутат. Відповідно, це якби нормальна абсолютно ситуація. Ми цим принципово не відрізняємося там від європейських країн. Те, що ми там не в Сполучених Штатах, все-таки давайте пам'ятати, що там зовсім інакша система побудована, ніж у нас. Але якщо ми там подивимося на якісь сусідні країни, там з порівняно кількістю населення, воно десь так і буде. Тобто, у нас, коли було 45 мільйонів
це було більш актуально, зараз там нас трошки менше. Тобто від інших країн в кількості ми не відрізняємося? Тобто по кількості це абсолютно не є зараз релевантною проблемою. Пане Олександре, долучайтеся до розмови. Пане Ігор сказав, що дуже тривалий період, і люди, власне, які не перший рік у виборчій процесі, у виборчій кампанії спостерігають, як ви, власне, знають цю проблему. Чому настільки затягнувся оцей перехідний період? Це, можливо, вигідно? Кто хочет, кто, можливо, не хочет. Дело в том, что вот эти вот прыжки в законодательстве, как коллега Егор правильно очень сказал, они беспрерывны и объясняются очень просто. Каждая политическая сила, пришедшая к власти, пытается изменить избирательное законодательство под себя, для того, чтобы, в зависимости от условий, в которых она находится, для того, чтобы получить бесплатно дополнительные какие-то бонусы и преимущества на выборах. И это есть проблема. Ну, возьмем ту же проблему, например, нарезки округов, так называемые. Да? Каждый выбор у нас нарезаются округа. Это кажется вроде как несущественно. На самом деле те люди, которые занимаются выборами, понимают, насколько сложно политику заниматься своими избирателями, когда он не знает, будет ли через там, 5 лет, через 4 года этот округ его округом. И нарезка округов, естественно, происходит под определенных политических фигурантов, да, которые выгодны на тот момент. Поэтому и основная задача даже не в том, чтобы, какой кодекс мы примем, а в том, чтобы мы, как позиция КВУ, например, да, что кодекс должен быть на там, 3-4 цикла, то есть на ближайшие 20 лет неизменным. Когда будут понятны и простые какие-то, даже с недостатками, правила игры, стабильные, те же округа, которые, да, принять решение, округа не меняются. Ну, разве что, если Чернобыльская катастрофа, и люди выехали, да. Все, округа неизменны. Но это же лишает ту команду, которая находится во власти, возможности использовать снова-таки бесплатные абсолютно факторы нас в свою, ну, в свою пользу. І як би ви відповіли на запитання нашого глядача стосовно кількості? 100 він назвав. В принципі, я согласен повністю з Ігорем, різні системи, різне кількість. У нас от змінення кількості нічого не поміняється. Тобто, разве що представленість збирателя, кількість збирателя, буде не 100 тисяч, а 3 мільйони на чоловіка. Тобто тут не скільки кількість, скільки якість. Здесь необходимо, да, здесь необходимы простые, понятные правила, желательно западный опыт, правила игры стабильно на протяжении достаточно длительного времени. А чи можливо взагалі, пане Ігоре, уніфікувати правила гри для виборів місцевих, президентських, парламентських? Дивіться, звичайно, тут просто залежно, що ми маємо на увазі уніфікувати. Очевидно, що правила різні для різних там рівнів влади. Наприклад, Систему, ввести систему, пропорційна система по всіх категоріях виборів. Дивіться, навіть в кодексі не передбачено, що вся буде однакова система буде виборча на всіх рівнях. Насправді там кілька систем. Там, якщо ми говоримо про Верховну Раду, обласні ради, АРК Крим і ради великих міст, це йдеться про відкриті регіональні списки. Нижче, тобто там райони в містах, райони, поки вони ще є, йдеться про мажоритарну систему, багатомандатна мажоритарка, тобто будуть ділитися на маленькі округи, там по 2-4 мандати, в яких будуть розігруватися. На президентських виборах там мало що змінюється порівняно з тим, що зараз. Тобто уніфікація, це коли про це говориться, йдеться передусім про правила там формування виборчих комісій, там про бюлетені, про якісь отакі речі, які технічного більше характеру, але які теж важливі, тому що у нас через те, що постійно змінюються правила, ви уявляєте собі, вам кожного разу треба якось по-інакшому себе поводити, коли ви член виборчої комісії. І їх постійно перевчати, коли ти перевчаєш людей, це завжди гроші. Навіть навчати, не тільки перевчати. І навчати нових, звичайно. Але я маю на увазі, що ця частина, вона якраз
простіша, угу. Вона не є там якимось суперполітичним рішенням. Тобто політичне рішення – це як будуть розподілятися мандати. Як там опечатувати урну – це суто технологічне рішення, його теж треба зробити. Просто проблема в тому, що воно завжди підв'язано під виборче законодавство глобальніше. Відповідно, якщо ми зараз от хочемо змінити виборчу систему, і можемо заодно уніфікувати виборчі правила, то це, безперечно, крок вперед, і проти уніфікації виборчих правил ніхто не буде протестувати. А от уже з приводу системи, як коректно зазначив колег, тут абсолютно є проблема з позицією політичних сил. Тобто, повертаючись до того самого кодексу, обіцянка була в 2014 році, коли закріпили в коаліційній угоді, що ми за це проголосуємо, потім чомусь тягнули до 2017 року, де ухвалили тільки в першому читанні, після того ще внесли 4296 правок, які зараз підвисли в комітеті. Ну, а ви розумієте, що це і так багатосторінковий, там на 300 сторінок документ, а коли до нього ще 4 тисячі правок, то це реально велика проблема, і поки вони там їх ці правки не пройдуть, це проголосовано не буде. А оскільки за тими ж самими міжнародними стандартами менш ніж за рік до виборів міняти правила – це загалом недобре, і попри те, що в Україні це правило теж регулярно порушується, то у нас залишилось зовсім небагато часу для того, щоб… У нас є зараз два варіанти. Або до кінця цієї сесії в липні депутати таки проголосують кодекс в другому читанні, або ми на наступні правила знову підемо за тим же законом Януковича, який був повернутий там. Це ви говорите про пропорційну систему за відкритими списками. Так, кодекс якраз її і передбачає там на частині місцевих виборів і на парламентських. Пане Олександре, ось ця пропорційна система за відкритими списками – це панацея від всіх бід? Ні, це не панацея, але це серйозний шаг вперед, тому що це підрозуміває внутріпартійну боротьбу, да, для тих телезрителей, которые не знают, что такое открытые списки, это означает, что вы будете голосовать не просто за какую-то партию, которую вы любите, а в этой партии будет, предположим, 10 кандидатов, и вы из них можете кого-то выбрать. Таким образом, да, если вам, то есть вам не навязывают выбор конкретного человека из этой партии, вы можете выбирать. Это, естественно, снова-таки одна из проблем, почему такой кодекс тормозится, потому что это означает, что появится реальная конкуренция, а если человек выигрывает в борьбе честной, то есть продаж мест уже не будет в партийных списках, как сейчас практикуется всеми партиями, и в то же время падает так называемая управляемость депутатами, потому что когда он рейтинговый, когда он честно победил, ну его как бы тяжело склонять к определенным партийным решениям, а все партийные лидеры у нас, в принципе, все партии у нас построены по диктаторскому пути, ну, принципу, есть лидер, да. Который всем руководит. В то время, когда на Западе, да, эта партия выбирает лидера, лицо, и партия имеет огромное влияние и может убрать любого политика. Ви сказали, конкуренція з'явиться з партій маловідомих, а внутріпартійних. Да. Внутріпартійна, да. Конкуренція. От як зробити, щоб ще маловідомі партії мали шанси? Це вже там, у Комітету избирателей України є свої пропозиції, хоча вони викликають такий великий резонанс і негодування. Ну, наприклад, у нас є пропозиція запретити всю політичну рекламу на бордах, в средствах масової інформації, в інтернеті і так далі. Тобто то, що останнє. Ну, сопротивляються обычно этому медіа і ті, хто зарабатывает на плоскостях, і ті партії, які якраз последние несколько фактически выборы з 2012 года, по суті, війна бордов. Нету уже технологий, нету каких-то идей. Есть, кто больше бордов повесил, тот обычно и выиграл. И это не дает возможности как раз небольшим партиям, проводя нормальную в европейском смысле кампанию избирательную, не могут, не имея столько денег, не могут перебить этот массовый эффект визуальной рекламы и беспрерывной проплаченной, да, рекламы. Да, за красивых человеков, женщин. Но это как одно из, предложений. Опять же, это не рассматривается сейчас серьезно в кодексе. Тем не менее, вот усиление реальной борьбы внутри партии и сделать так, чтобы партии охотились, да, за рейтинговыми людьми, вот эта задача
системы с открытыми списками. Пане Ігоре, ваше бачення того, як нова пропорційна система може змінити українську політику політикум? Ну, дивіться, доповню спочатку пана Олександра з приводу малих партій. Кодекс трошки знижує бар'єр, ну, принаймні, в тій його версії, яка трошки є зараз. Трошки, це 4%. З 5, які є зараз, до 4. Ну, сильно знижувати бар'єр нам теж, там теж досить зараз складно. Ну, колись було і 3, да, я пам'ятаю. Ні, дивіться, насправді європейська, знову ж таки, практика. 3%, 5% – це абсолютно нормальні бар'єри, але просто в умовах, коли там є якісь загрози внутрішні, щоб регіональні партії не потрапляли до парламенту, тобто бар'єр трошки треба тримати. От, ну, тобто нам там не йдеться про 1% чи про 2%, 3% є припустимим, 5% є припустимим, 4% – це якийсь такий політичний компроміс. Ну, тут питання вже, там, чи правками його заберуть і повернуть 5%, але це зараз, ну, це менше є, менш важливим питанням. Тобто тут абсолютно коректно. Що найважливіше в кодексі – це внутрішньопартійна конкуренція, яка, зрештою, має призвести до того, що в Україні з'являться нормальні партії. Ну, тобто, побудовані за якимось якоюсь внутрішньопартійною демократією, коли у вас будуть, знову ж, якісніші кадри, тому що зараз, якщо там потрібно провести потрібного кандидата, який буде потім підтримувати ваші рішення, але ви не готові свій партійний бренд там бруднити, його брудну репутацію, то ви можете спокійненько провести по мажоритарці. Це забирається. Система повністю пропорційна, право висування мають лише партії. Відповідно, якщо ви вже... І ще одна важлива річ – регіони. Тобто це не просто відкриті списки, це відкриті регіональні списки. Тобто партія висуває весь там, своїх, наприклад, якщо амбітна, 450 депутатів список, і всіх їх вона має розподілити по регіонах. Відповідно, всі будуть боротися на регіональних округах, і вам треба для того, щоб партія максимально набрала голосів, там, наприклад, в Миколаївській області, виставляти кандидатів, які в цій області ну, чи щось зробили, чи є відомими. Ну, до речі, я хотіла поставити запитання. Внутрішня партійна конкуренція, як вона має виглядати? Це люди по добрих справах, які щось зробили, і як про ці добрі справи мають дізнатися пересічні виборці? Це вже якраз задача от цих кандидатів. Тобто, пусть вони роблять щось, пусть вони працюють на свою репутацію, це їх проблеми. Тобто, як вони вже будуть крутитися, да, і продвигатися, це вже вторично. Ну, і тут ще важливо просто, якщо у вас, що насправді є партія? Це, зокрема, і вміння домовлятися між собою. Якщо ви однопартійці, і ви там працюєте спільно в регіоні, то, мабуть, що у когось є розуміння, в кого які заслуги, в кого який рейтинг, і, відповідно, ви в свій регіональний список захочете там побачити певних людей. І коли там обласний осередок, наприклад, знає, що от вибори, знають, що у нас є там сильний кандидат, проявив себе, то він може там лобіювати його просування через загальнонаціональний список, і, відповідно, він тоді в регіоні принесе вам голоси. Це якийсь аргумент. Тоді, як от зараз, якщо ми беремо закриті списки, там 80% людей може спокійно собі жити в Києві, але оскільки на центральному телеканалі там партія Н проплатила достатню кількість, достатньо разів засвітилася, виборці поставили галочку, і він там може бути 50-й в списку, до регіону немає жодного відношення. Так. От. Натомість з мажоритаркою, з одного боку, тут є справді регіональне представництво, але тоді вже постає питання там, з партійністю, зі здатністю там, відстоювати свою програму, тому що коли ти мажоритарник, і виборці тебе запитують, а що ти зробив, ти нам обіцяв отаке, він каже, ну а що я можу, я один. От. Тобто якісь там питання матеріального характеру, там вивести субвенцію, там прокласти дорогу, це він може зробити, а якщо йдеться про якусь політику, змінити реально якісь речі загальнонаціонального рівня, для мажоритарників це вже задача нереальна. Зважаючи на те, що парламент – це передусім не розподіл там ДФРР, а розподіл, а реальні зміни в політиці, які заторкують всі регіони, то найбільш логічним є, коли є партійна програма, ви пропонуєте щось всій Україні. Якщо є якісь регіональні проблеми, у вас є свої депутати з того регіону, вони, відповідно, через партію просять. Ну, тобто це встановлюється якийсь баланс між національними інтересами, регіональними, зберігається і партійне представництво з одного боку, там і регіональне. Тобто це якийсь такий баланс, і в кодексі, насправді, от це якраз дуже сильна сторона, і, в принципі, відкриті регіональні списки, я ж повторюся, основна ідея
поява нормальних партій, які працюють по всій Україні, мають якусь внутрішньопартійну демократію, ну і спроможні там опуститися до рівня районів. Тому що зараз місцеві вибори, коли обов'язковим зробили партійне висування, показали, що партіям там в районах навіть набрати людей, виставити кандидатів, просто навіть щоб заповнити список, було проблемою. Чи комісії потрібно заповнювати? Ну, комісії, це окрема взагалі розмова. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, нещодавно Кабінет міністрів запропонував, так, наскільки я, щоб я не помилилася, посилити відповідальність за порушення законодавства, чинного виборчого законодавства. Наскільки реальні там запропоновані були певні методи і покарання, там, і штрафи, і штрафні санкції, і покарання позбавлення волі, наскільки це реально? Дело в том, что сейчас, если открыть административный или уголовный кодекс, то вы с удивлением можете обнаружить, что там такие сроки уже сейчас, то есть и были, что вполне достаточно, ничего усиливать потребно не надо. Ничего не изменивать, да? То есть, ну, давление, административный ресурс, выгнать избирателя, подделать документы 5-10 лет. То есть это огромные сроки, настоящие, уголовные. Это не штрафы. Там 100-200, полмиллиона тысяч, да? А чи пам'ятаєте ви приклади застосування, да, у цих статей? Они есть, но насколько я помню, что во всей Украине только одного человека реально на реальный срок посадили. В каждый выбор выносится несколько приговоров, обычно условно 1-2 года. У нас очень очень доброе, очень социальное государство, которое покрывает преступников и жалостливо. То, что это наносит ущерб всей стране в гигантских масштабах, никто не придает этому значения. То есть, ну как же, вот она же подделала, она же бросила пачку бюллетеней, ну у нее же двое детей. Ну все, ну давайте, условно год. А то, что исказилось волеизъявление народа, то, что мы не можем выгрестись из этой старой совковой системы, из-за того, что все считают, что фальсифицировать выборы, это хорошо, но этому не придают значения. Поэтому проблема, и КВУ постоянно, это я в Николае постоянно говорю, о том, что надо взять просто и сделать один раз показательную порку, показательные выборы. Сажать колоннами. Один раз. Для того, чтобы понять, что чтобы рядовые вот, члены комиссии, которые берут за 500 гривен, продают будущую страны, понимали, что нет, это не шутка. Это реальное уголовное преступление. Точно так же, как убийство человека. Вы убиваете будущее страны за 500 гривен, подделывая его изъявление на людей. Так вот, проблема в том, что законодательство нормальное, но очень плохо прописан механизм, как его реализовывать. И очень низкая активность милиции была, сейчас полиция, и я прогнозирую, что они точно так же не будут уделять достаточно внимания. Понимаете, для них это не преступление. Никто не понимает, что самое страшное преступление – это преступление в выборах, потому что это обуславливает всю жизнь полностью страны. Дякую за вашу думку. У нас буквально залишається одна хвилина. По підсумок, що має знати пересічний глядач про пропорційну систему? Трошки відповім на ваше питання не зовсім прямо. Перше, що треба розуміти, що питання виборів – це справді важливе питання. Тобто воно на рівні з пенсіями, на рівні там, з зарплатами, школами. Тому що, по суті, все, що буде відбуватися там, після 19-го року, буде залежати від того, за якою, зокрема, системою пройдуть люди, які будуть потім народними депутатами і будуть визначати ці самі пенсії, ці самі стан шкіл, медреформа і ці всі речі. Тобто, бо у нас так вважається, що наче це другорядне питання, ну вибори, щось там поставили, а потім незадоволені владою. То от джерело цього незадоволення, зокрема в тому, що виборча система у нас зараз крива. І в результаті, як депутати обираються, так вони потім і працюють. От. Пане Олександре, ви підсумок підбиваєте сьогоднішньої розмови про пропорційну систему, відкриті списки, що мають знати в першу чергу глядачі? Однозначно, у нас нету другого пути, як використовувати нормальний мировий опит. Тобто, треба уходити від от цих костелей. І пропорційні списки, вони будуть тяжелі в виконанні. Збирателю придеться більше на технічні, у нас більше технічні складності виконувати. Але це не страшно. Ребенок учится ходить достаточно быстро, вначале не умеет ходить. Если не пробовать, то ничего не получится. И на самом деле
все западные страны прошли через этап вот сложностей технических, и в конце концов там со вторых выборов все налаживается. Поэтому надо понимать, что однозначно необходимо идти к открытым спискам, необходимо усиливать политические партии и ответственность, соответственно, эту. І у нас других варіантів немає. І політичну культуру посилювати, так, напевно? Ну, все йде від людей. Ми ще представників партії, але нас всіх, так? Так, так. Я вам дуже дякую за участь у нашій програмі, в цьому прямому ефірі. Тема дня. Сьогодні ми говорили з приводу виборчої реформи, стан виборчої реформи. Я дякую вам за увагу, на все добре.